Ранок 6 вересня у Запоріжжі почався з масштабної ДТП. У Хортицькому районі міста перед мостом Преображенського вантажівка протаранила 4 автівки. Водій бетонозмішувача не впорався з керуванням та зіткнувся з легковиками. Вантажівка, а також два ланоси «Шкода» та «Опель» отримали механічні пошкодження. Утворився затор. На щастя, обійшлось без постраждалих. Водій бетономішалки, в'їжджаючи на Преображенський міст, не дотримався безпечної дистанції, чим саме спричинив дорожньо-транспортну пригоду. На водія бетономішалки патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зібрані відповідні матеріали, які будуть передані в подальшому на розгляд суду.